давайте поаплодуємо. Бо ми маємо сьогодні гарний момент. Ми з вами танцюристи, які танцюють в непростому стилі. І цей стиль називається брейк-данс. Саме так. Тому, щоб нам розпочати наше шоу, давайте зробіть, будь ласка, пару кроків до мене на зустріч. Відчуйте мою енергетику і мій звук. Підлаші аплодисменти, ми розпочинаємо наш перший джем! Thank you.
Thank you.
Дякую.